Заняття з тактичної підготовки та медицини, мінної безпеки, також майстер-клас з керування безпілотниками. Такі навчання провели для лейтенантів-випускників вищої військової підготовки. Катерина Вацик закінчила Академію сухопутних військ у лютому цього року. Дівчина також взяла участь у заняттях. Я навчалася неповних 4 роки, тобто був достроковий випуск у нас в Національній академії сухопутних військ. Я вважаю, що навчання – це завжди доцільно. Тобто, то, що ми проходили 4 роки – це одне, підтримувати навчання потрібно на постійній основі. Я все життя мріяла, тобто своє життя пов'язати саме з формою і довести для всіх чоловіків, що жінка – це не тільки та, що може готувати на кухні. Тобто вона може бути на рівні з чоловіками, та зрозуміло, десь може бути важко, але ми можемо виконувати абсолютно ті самі функції. Просто чуть-чуть потрібно якраз таки тренуватися, і для того ці тренування і мають бути завжди. А це лейтенант Юрій Піддубний, хлопець – випускник кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту. Каже, найбільше сподобалося заняття, на якому вчили керувати безпілотниками. Сьогоднішнє заняття певною частиною відрізняється від занять, які у нас проводили на кафедрі військової підготовки. Деякі справи ми вже вивчали, деякі для нас дуже нові справи військові, деякі відрізняються в плані професіоналізму. Нові справи в плані на дронах ми ніде не вивчалися, нам не показували так ретельно, як займаються цією справою, та теорія. Ці навички, які ми сьогодні здобули, я як офіцер вважаю, що я повинен їх використовувати та навчати свій особовий склад, який має до цього потреби. Навчався 4 роки на військовій кафедрі і зараз продовжую служити офіцером. Я ще з раннього дитинства дуже пишався військовою службою, переглядаючи навіть ті самі фільми, новини. Мені подобалося, що військовослужбовці виглядять так мужньо, сміливо. Я на них дивився, гордився, тому сам захотів стати таким же. Сьогоднішній захід нічому новому не навчив, лише закріпив попередній вивчений матеріал. Вважаю, що потрібно, тому що як командир взводу я повинен мати досвід в усій військовій справі, яка нас зараз оточує. Участь у навчаннях взяли 57 лейтенантів-випускників вищої військової підготовки, розповів капітан 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту Володимир Луговський. Ми зібрали офіцерів, випускників цього року, 2023 року, на збір, на якому якби вони все це вивчали в інституті протягом 4 років. Сьогодні ми все це просумували, показали всі інструктора, коли які сьогодні проводили навчання, це інструктора з бойовим опитом, показали, що краще, ще де в чому є відмінності, скажімо так, трошки спробували їх підготувати до того, що їх чекає в майбутньому. Ми сьогодні показали, в якому напрямку їм потрібно рухатись, показали на всі недоліки, які в них були під час виконання завдань, і сказали, що найголовніше саме в бойових діях. Навчання для офіцерів тривали впродовж дня.